Всім привіт! Синюха в синюшиному броді. Така швидка вода тут. На спінінги ловлять рибу. Це половина річки, тут два мостика, між ними острів. З другого боку ще одна така половинка. Дуже гарна природа тут. Вода чиста. Влітку тут купаються люди, загорають. Такі тут цікаві стрикози літають. Дуже гарний запах. А я приїхав на велосипеді. Такі гарні місця у нас. Ось друга половина цієї річки. Синюхи. Тут ще швидша вода. Велика течія. Ось така, тут такий водоспад гарний. Така природа, так що. Дорожуйте Україною. Ось такий синюхин брід. Такі тут гарні рослини. Птахи літають. Неймовірно гарні місця тут. Туристичні. Прямо видно, яка вода прозора, як ці рослини під водою. Супер. Такий каньйон тут гарний. Взагалі, місце дуже гарне.